На сході ми де була перша ротація, це було Дебальцево, то ми просто тупо там, коли сєпари були, якийсь в них спортзал такий, бо ми просто приїхали, від'їжджали. Я спочатку планував взагалі в повній екіпіровці, але я зрозумів, що ніхто мені автомат і БК не дасть. Марш кидок, там рюкзак, це все БК. Трошки біжиш, трошки йдеш, трошки повзеш. В принципі, так само на тренуванні я проводив, всі на сході в мене були. Ну там інвентаря фактично як такого не треба було, бронежилет завжди з тобою. Знайшов цей турнір, практично більше нічого і не потрібно. Ну там все таке стоїть, відсікає, все мене підганяє. Якщо є якийсь забіг, то в основному у мене, в принципі, 6 тренувань в тиждень. Це виходить обов'язково 4 бігових і мінімум 3 отакі, такого плану функціональні тренування. Зараз дуже мені сподобалося, перейшов на гірські трейли. Там в основному треба витривалість. От якраз от фізична хороша форма. І якраз такі от, тренування в форматі кросфіту, вони якраз дуже добре, дають дуже добру хорошу форму, дихалку. Тільки організм звик, що вже практично вже не може без тренувань. Мене такого нема. Я можу пропустити, ну хіба там якісь робочі питання є. А так це вже просто сам організм вимагає, ти от зранку встаєш, не потренувався, тебе вже так трошки навіть труханить, вже мусиш потренуватися. Тому що от декотрі дивувалися, що в мене не вийшло навіть на сході тренуватися. Ну я тобі скажу, при бажанні будь-де можна знайти. На сході ми були перша ротація, це було Дебальцево, то ми просто тупо там, коли сєпари були. Якийсь в них спортзал такий, бо ми просто приїхали, в'їжджали, там була така саморобна штанга, лавка для жиму, ми собі приїхали, опа, загрузилися, перевезли на свою базу. Тобто там проблем, в принципі, і при бажанні нема. Так, щоб тренуватися, достатньо там перекладини, якихось брусів саморобних, ніколи проблем з тим не було. Хлопці, які от спортсмени, це, то вони також разом тренуємося. Ну, в кожного свої інтереси. Хтось дивиться на там, ну вже на мене так не дивляться, тому що я вже скільки років. З 14 років, це ще 7-й рік, то вже хлопці знають, в чим я живу, чим цей. Хіба хтось новенький прийде, то може трошки подивуватися. А так то вже, в принципі, всі звикли, що я постійно в спорті. Це десь було 2013 рік. Я вже тоді в такому трошки старшому віці був, відносно, вже навіть не пам'ятаю, скільки мені було. Цей. І знаєш, весь час в дитинстві були якісь мрії, ти там хотів цей. Там якийсь марафон пробігти, там стрибнути з парашутом, ще якийсь. Тоді я вже такий, мені здається, 36 тоді було. Я вже такий цей дивлюся, що практично такий кусочок життя вже пройшов, а коротше мрій взагалі нічого, взагалі нічого не здійснилося. І тоді якраз оці почали розвиток змішання єдиноборства. Мене також. Я колись давніше боксом займався. От, і знав, у Львові є от така спортклуб. Спортклуб Real Fight Promotion, там Віталій Вовк, до речі, вони зараз дуже гарно розкрутилися по всьому цьому, по Європі. Я от в 2013 році прийшов туди до нього в клуб, кажу, от хочу тренуватися, там для себе ніяких амбіцій не ставлю. І буквально за півроку я вже от виступав в клітці, це був, пам'ятаю, турнір був в Луцьку, битва за замок. Правда, програв, але емоції отримав так от. Це на тренуваннях, це на тренуваннях. А це теж така історія цікава, бо... Це після якогось тренування, я пам'ятаю, в роздягалці, там що спробую в ухах. Це в ухо пробую, не можу палець засунути. Думаю, що таке? Дивлюся в дзеркало, опа, це така штучка, такий пельмень. Опа, я зразу на наступний день пішов до лікаря, вони мені викачали, і дивлюся, таке красиве вухо, думаю, таке, як я колись і хотів мати. Думаю, ідеально. І ще потім разів 5, правда, весь час оце ліве вухо, постійно його ламав, разів 5 воно було, а потім воно якось цей хрящик зрісся. Бо перший прів воно взагалі так от стричало, такий клаповухий був. А потім я спеціально, коли лягав на ніч спати, я брав шапку. Мені тренер сказав, що найкраще, якщо не хочеш клаповухим бути, бери на ніч, здягай шапку. Я так в шапці цей спав, і воно трошки цей, так, таку форму більш-менш нормально прийняло. Ну, я тобі скажу, це не то, що тяга до рекордів. Це було таке бажання щось зробити, просто щоб почули про мій підрозділ, де я працюю. Про батальйон Львів хотілося, щоб люди знали, що є такий підрозділ, що там міцні хлопці служать. В принципі, випадково, тому що я от бачив подібний рекорд. Також спочатку на півмарафоні це встановив такий київський рятувальник. Василь, здається, Володимир Сковородка, рятувальник. То він в цій екіпіровці пожежника.
шолом, балони. Він спочатку так само пробіг на півмарафон, типу утримав, це був рекорд України, і потім він зробив повну дистанцію марафону 42. От, і я щось так, от, коли це побачив, щось так думав, я спочатку планував взагалі в повній екіпіровці, але я зрозумів, що ніхто мені автомат і БК не дасть, і тому я поки що тоді просто вирішив в бронежилеті пробігтися. Те, що це буде якийсь рекорд, я спочатку не думав, а потім просто собі знайшов в інтернеті сайт цієї організації, це реєстр, Національний реєстр рекордів України. Я почитав, які там умови, тобто треба було описати, що ти хочеш робити, і вони проведуть експертизу і скажуть, чи таке хтось зробив подібне, чи ніхто не робив. Тобто я так підозрюю, що в принципі десь хтось, можливо, і бігав, але ніхто офіційно це не відслідковував. Тобто я там це написав, не сказав, що так дійсно в Україні таке ніхто не робив, тобто це плануйте, приїде наш експерт, це все зафіксує. І відповідно, вже пробіжиш, не пробіжиш, буде такий рекорд України. От, в принципі, підготовка скільки? Десь 4 місяці готувався. 3 місяці готувався. Ну, в мене до цього вже було, ми вже пробігли десь, напевно, на півмарафоні, десь 4 на півмарафони, і плюс вже був в загашнику повний марафон, 42 кілометри, це ми ж в Києві бігли. В принципі, тренувався, тоді було так само десь 5 бігових тренувань, 2 тренування, я біг просто як відновлюючий без броні, а в броні біг і ще решта 2 тренування. На самих тренуваннях я 42 не робив, 21 не робив. Максимум я тоді пробігав на тренуваннях десь в районі, скільки? 18. Так, 18 кілометрів. Максимум тоді пробігав. Тоді ще якраз зима була, я ще пам'ятаю, тоді захворів. Цілий тиждень з температурою був, не тренувався. Думаю, блін, напевно все пропало, нічого не вийде. Але слава Богу, якось цей швиденько виздоровів, відновився. І в принципі, от, напевно, цей тиждень цієї перерви, напевно, ще якісь сил дав, бо якось організм відновився. Я пробував перше тренування, якось дуже легко пішло. От. Але я думаю, що в армії 10 кілометрів в повному БК бігали. 10 не бігали, і то, в принципі, то не такий френд забіг, бо скоріше марш кидок був. Тобто трошки біжиш, трошки йдеш, от в такому плані було. А так, щоб цей десятка повністю постійно бігти, в принципі, на тренуваннях такого десь там, чи в поліції, чи в армії такого, як такого не було. Тобто там був марш-кидок, там рюкзак, це все БК, трошки біжиш, трошки йдеш, трошки повзеш. О. Сам забіг. Ну, була купа адреналіну, але було легко, тому що була, по-перше, купа глядачів. Приїхали також цей, дуже багато, з мого підрозділу хлопці, мій начальник приїхав, дружина підтримала, до речі, також бігла в цьому на півмарафоні. Бігла для себе чи слідкувала? Ні, вона для себе. Наталка бігає, вона завжди на результат бігає, вона завжди десь в призах. Вона краще в мене бігає то в рази. Вона постійно, коли бігає, вона на результат бігає. От, в мене була відмазка, чого я відстав, тому що я в броні побіг. І в принципі, я би не сказав, що дуже важко було. Просто добре був підготовлений, добре підготувався, і вже на самому забізі, скажімо так, якихось таких критичних моментів не було. Тобто без проблем. В принципі, ще би хотілося попробувати трошки швидше пробігтися, тому що ну, можна ще швидше його було пробігти. Комплекс з Мерфі, ну це було, скажімо так, я ще минулого року, коли ми були в Маріуполі, несли службу. І там якраз в травні на цей День пам'яті, я бачив от хлопці, місцеві хлопці з Азову, кордівці, патрульна поліція, вони минулого року робили цей комплекс. Я бачив просто в парку, сам не робив, тому що просто запізно знав і не був готовий. Просто я знав, що я просто, якщо буду пробувати, фізично не потягну цей. І в мене, в принципі, така зародилася ідея, що, напевно, наступний рік в будь-якому випадку буду разом з ними брати участь. А тут трошки ротації позміщувалися, і так виходило, що на цей день я якраз у Львові вже мав бути. І от десь от це було ще перед ротацією, я вже собі так перерахував. І я подумав, чому у Львові не зробити отаку саму річ, тобто залучити теж хлопців з різних силових підрозділів, і от в цей день десь разом це зробити. Я тоді підійшов до нашого начальника ГУНП, каже, от є така річ, така ситуація, показав йому відео, як в інших цих областях робив. Він каже, без проблем, приготуй мені, як це все має виглядати. Якийсь коротенький такий чек-лист, що це має виглядати. Ми це все організуємо. Я йому все підготував, скинув все, тобто вже було все добро дано. Там по підрозділах вже кинули клич, хто хлопці готові, буде така річ. Все, всі готуємося. І тут починаються ті сумнозвісні події з коронавірусом. І це все на корню зарубується, і фактично, я думаю, ну все пропало.
Ну потім вже от якраз от буквально це за тиждень чи за два якраз ті мінімальні послабли. Тобто, що вже в принципі на стадіон можна виходити, але групових таких не можна робити. Ну я собі в принципі подумав, тоді зроблю в принципі сам, вже стільки готувався. От. Так само звернувся в ГУНП, каже, буду робити сам. Не проблема, оце наш відомчий стадіон «Динамо», каже, в повному твоєму розпорядженні. От. Приїжджає, і для мене трошки було неочікувано, дивлюся, купа журналістів, тому що я не думав, що це настільки ну, такий розголос цього буде. Напевно, просто, знаєш, люди вже заскучили за якимись подіями. Нічого взагалі не було, тут хоч щось. Тобто я приїхав трошки розгублений був. Ну, по суті, скажімо так, то не був якийсь рекорд, це був, так скажемо, челлендж. Тобто він проводиться по всьому світу. Це от з Америки він пішов до нас. Він так по всьому світі, от в цей день, це день пам'яті всіх загиблих воїнів у військових конфліктах по всьому світу. Я б так ще слідкував, теж зареєструвався на цьому сайті міжнародному МІОР, дивився, як в інших країнах люди готуються. Тобто ця організація теж пішла на поступки. Тобто вона сказала, що не обов'язково от в цей день проводити, можна там дали термін цілий місяць. Тобто напротязі цілого місяця, ну але мені вже хотілося по класиці зробити, як воно є, так ось, щоб в цей день. В принципі, так само на тренуванні я проводив, всі на сході в мене були. Ну там інвентаря фактично як такого не треба було, бронежилет завжди з тобою. Знайшов цей турнік, практично більше нічого і не потрібно. Підтягнувся, віджався, присів, пробігся. Тобто, ну там максимально, що я робив, це якщо на самий мерв, це виходить 20 таких кругів, щоб вийти на цю суму, 100 підтягувань, 200 віджимань і 300 присідань, це в мене виходило 20 кругів, то на тренуваннях я максимально робив 16 кругів, але правда я і без бігу тоді робив. З бігом я пробував робив тільки от половинку мерфа, тому що я от буквально от два рази пробував робити, воно важко було, звичайно, навіть половину робити. Тобто для мене теж в цей день це було все нове, тому що такого об'єму за один раз я ще не робив на тренуваннях. От і зразу тоді в мене також адреналін був, тому що зразу дуже швиденько почав робити, і це вже десь буквально, напевно, коло четверте-п'яте було, я так вже опа, чую, що думаю, блін, людей стільки, а тут вже мені так тяжкенько. Я так опа, дружина там все така стоїть, відсікає, все мене підганяє. Так що, в принципі, десь от після 10-го кола вже цей організм добре розігрівся, втягнувся, і я вже от тоді зрозумів, що в принципі зроблю. Ну, звичайно, там було до чого придертися до техніки, бо там вже після десь, напевно, кругу 6-7 там вже трошки то все каряво було, ну але сенс був не в тому, щоб зробити правильно, сенс був в тому, щоб просто це зробити, цей челендж. Ну і вже планується, що на наступний рік все-таки масово це зробити. Це коли масово робиться, зовсім інакше виглядає, зовсім інакші емоції, коли купа міцних хлопців в броні, це зовсім інакше. Воно. Професійні атлети, в них там взагалі щось в районі 26 хвилин, ну теж професійні кросфітери в них на змаганнях. А так я дивився, ну в принципі рахується, якщо до години повник зробити, це рахується хороша фізична форма, якщо до години робити цей комплекс. Ну але я тобі ще скажу, то що залежить як робити, розумієш, там він може швиденько зробити, якийсь прийде дядько, скаже, ти неправильно робив, там десь не так присів. Тому що я потім на відео дивився, я там вже не до кінця досідав, там, знаєш, якщо хочеш до чогось домахатися, ти по-любому щось там знайдеш. Для мене мерф був там не суть в рекорді, просто суть це зробити було, знаєш. Я там собі, я не є професійний спортсмен, я собі, знаєш, розумію, що є набагато більше, багато людей, які більше, ніж я, підготовлені, ну і вони це швидше зроблять. Ну але суть не в тому, суть просто себе випробувати. Це вже якась така потреба виробилася, тому що хобі це, ну ти отримаєш від цього задоволення. Тут ти отримуєш, також отримуєш задоволення, але тут купа страждань. От купа страждань, от і після тих страждань ти якраз отримуєш неймовірне задоволення. Це практично от кожен якийсь забіг, кожна гонка, особливо день перед забігом, перед гонкою, такий цей, заснути не можеш, особливо коли це щось таке серйозне, якийсь, цей, коли ти ще ніколи цього не робив, перший раз це робиш. І пізніше безмежне щастя, коли ти прибіг на фініш, тобі приділили медальку, і ти довольний, все. На волі там пустив Фейсбуку, в Інстаграмі, все пішло, ти герой, все круто, все класно. Я за харчуванням починаю слідкувати, це вже коли до чогось готуюся. Переважно за 2-3 місяці до якогось, наприклад, забігу, там, до марафону. Тоді я ну, з харчування, що я тобі повністю видаляю все мучне, все солодке не їм. І спортивне харчування, ну, тільки от протеїн я п'ю. А так, звичайне харчування, це в основному от, гречка, м'ясо. Там якісь крупи, макарони, рис. Фактично більше нічого такого особливого, там цей супчики. Ну, за харчуванням більше слідкую вже я. Так, Наталя тут, в принципі, професійний цей в нас, так що. Ні, ну там я вже сам на контролі, тому що це вже настільки.
Так, то вже я настільки в то втягнувся, я просто знаю. Спосіб життя. Так, я вже просто знаю, якщо я там не буду дотримуватися, я приїду на змагання, я просто помру і не зроблю те, що я хочу. В принципі, там також не є проблема харчуватися. Я так само вилучив хліб, вилучив якісь от солодкі, що волонтери нам привозять, того просто не їсти. Просто їсти те, що от кухня готує, там, в принципі, всі натуральні продукти смачно готують. Тобто там проблем з тим. Що поміняв? Тому що колись перші ротації, коли ми їздили, нам от звідси харчі давали, там перевірити, що могло бути. А тепер нам просто виділяють кошти на харчування. Ми собі скидуємося, в нас є повар, повар знає, що купити, приїхав, купив, ідеально, проблем нема. Якщо от такі функціональні, то в районі 40 хвилин години. Бо колись я як ходив, там десь качався, то там тренування могло бути 1,5-2 години. Тоді був молодий, дурний, не знав, як воно має бути. Тоді хотілося, прийшов в зал і хотілося за один день всі м'язи прокачати, вробив все, що бачив. Можливо, би було непогано в броніку все-таки 42 ще й пробігти. Попробувати, як воно є. Ну перед цим хочу ще хоча б 2 марафони так повністю без броні пробігти. Просто ще раз відбігти. Я всього-навсього тільки один раз повний марафон робив, це в Києві. От зараз в мене, якщо айронмен до певного періоду це буду мрією, то зараз воно є такий планом на завтра, тому що в нас вже в принципі в планах є, тому що хочеться зробити цю шалену дистанцію, це просто у нас в принципі з бігом у нас все нормально, з плаванням гірше, ну поки що от з велосипедом. Ну але як добре, ми вже знавали, у Львові є спеціалізований клуб з тріатлону, тобто ми в принципі плануємо десь туди в їхню дружну компанію затисатися, і дуже хочеться зробити. Принаймні, колись ці люди мені здавалися богами, зараз вже трошки, я вже, в принципі, знаєш, вже можемо і самі це зробити. Вже. Це так само, знаєш, як зараз щось неймовірне, це на Еверест сходити. Але вся проблема тепер впирається не в фізичну підготовку, а в кошти. Знаєш, от Еверест для мене є мрія, тому що воно, в принципі, от, за рахунок тих коштів, воно трошки таке нереальне здається. Але я тобі скажу, також колись і марафон мені здавався, знаєш, нереальним, але все помаленьку. Думаю, якось воно буде. В принципі, от ці всі наші забіги і челенджі якраз почалися з гонки націй. Це було 2015 рік. Це ми ходили в гори, я пам'ятаю, і тоді з нами в компанії були хлопці, дівчата, і вони розказували, що вони от робили цю гонку націй. Я до цього нічого не чув. Потім подивився в цей в Ютубі, що це таке є. Це мені також здалося, що це й неможливо. Я був на сході, в мене вже було буквально за місяць до кінця ротації. Наталка мені дзвонить, каже, все, я вирішила, їдемо на гонку націй. Я кажу, та без проблем їдемо, але в мене ж то думки були, що ми їдемо дивитися, як це буде. Я кажу, та без проблем приїду. Подивись. А вона каже, ти мене не зрозуміє, ми там беремо участь. Я такий, опа. І от якраз з цього і почалося. Я вже тоді почав це, до цього я взагалі не бігав. От. В основному тоді на сході, що там турніки, от таке було. От вже приїхав з ротації, тоді вже ми почали бігати, буквально десь за місяць. За місяць я трошки підтягнув витривалість, і ми поїхали, це було в Києві на ВДНХ, це була гонка 5 кілометрів. Тоді було, змішалися три стихії, тому що прибігли, було сонце, потім почав дощ падати, і під кінець, коли ми вже в фонтанах плавали, сніг пішов, коротше, повний фул був. Потім я зразу почав, зареєструвався, на 5 кілометрів у Львові був якийсь так Молокія, забіг, я 5 кілометрів пробіг, хоча до того думав, що це біг абсолютно не моє. Пробіг цих 5 кілометрів, потім дивлюся, фінішують хлопці і дівчата 21 кілометр. Я думаю, хлопці, що ви робите? Які 21? Як ви то робите? Ви взагалі біжите 21 кілометр. І щось потім теж так з Наталкою сиділи, каже, давай попробуємо 21 кілометр. І ми десь півроку готувалися до 21-го. Ми зразу перестрибнули, ми навіть десятки вже не бігли. І от півроку готувалися до 21-го. Це в мене, я і тут почав готуватися, потім на сході бігав. І тоді ми у Львові зробили цей 21 кілометр. Я ще пам'ятаю останній 4 кілометри, в мене щось так схопило коліно, такі болі почалися. Я вже пам'ятаю, так вже думаю, але на крок не перейду, бо це не по феншую, некрасиво було. Посварилися. А Наталка побігла. Ми завжди перед всіма забігами домовляємося. Біжимо разом, все без проблем. Біжимо перші кілометри разом і дивлюся все. Вона весь час забігає, доганяй і пішло потім цей. От. Ще залишилися якісь такі в мене. Не знаю, може, то дуже пафосно звучить, якийсь трошки дух воїна. Мені от подобається зброя, подобається ця вся атмосфера, яка зараз є, скажімо так, от на сході. Неправильно сказати, подобається та атмосфера. Ну, в принципі, я от відчуваю, що от моє місце зараз є там. Я от відчуваю, що є потреба. Є принцип, хто як не я?
Однозначно. Особливо цей принцип був в 2014 році. Зараз вже, напевно, такого принципу нема. В 2014 році це було, коли от... Особливо, я пам'ятаю, в мене от поворот в цьому житті був, коли в 2014 році от я бачив по телебаченню оця та російська дума прийняла рішення, що дозволила застосовувати війська на території України. От після цього я вже зрозумів, що це буде повністю війна, що треба от всі ці домашні справи залишати, тому що це вже настільки серйозно все є. І от якраз це був такий поштовх, що я записався в добровольчий батальйон. Ну і плюс, як я завжди ту історію розповідаю, от по телебаченню я бачив, от показували тренування батальйону «Донбас», і там дівчата були, десь три дівчини, вони теж тренувалися. Я ще собі так думаю, от закінчиться та війна, от, і потім мене спитає, де я був, весь цей період, от дівчата, от вони на війні, вони там це тренуються, готуються, воюють, а я от в цей час вдома. От, і от два тих фактори тоді вплинули, що я в 2014 році от записався добровольцем, от це було. Я завжди його підтримувала, його рішення всі, я підтримую. Ну, перша ротація, він коли їхав, то він взагалі брехав мені. От, ну, він ж поїхав в Дебальцево, а він їхав в Маріуполь. Ну, розказував мені, що нормально. Маріуполь, все, там він мені розказував, там то я вернувся, там через пару тижнів. От, а він планував взагалі вже не вертатися. Ні, ну не то, що не вертатися, просто вже 14 рік ти постійно дивишся по телебаченню ті події, кожен день там загинули. Там от, особливо почався ці от наші гелікоптери збили, літаки. Ну, тобто ти вже туди їхав, ти, ну, в 14-му році їхати туди, і щоб в тебе думок не було, що ти не повернешся, напевно, такого нікого не було. Тому що ти їхав, ти себе морально готував, що то, ну, велика ймовірність, що ти не повернешся. Так що, в принципі, я також був до того повністю готовий. І вже, в принципі, настроювався. Особливо вже, коли був кінець ротації, буквально за тиждень, коли нам передзвонили, що готують ротації, от тоді мені стало страшно. Тому що до того я знав, що це якась безкінечна кількість днів мені треба відбути. І тут я взнаю, що через тиждень ротації, і тоді в мене така думка, що вже я живий повернуся? І от тоді страшно, бо той тиждень все-таки вже хотілося додому попасти. І от тоді трошки такий страх легенький з'явився. От. А так, по суті, я вже настільки був настроєний, що фактично і страху там і не було як такого. Мама тільки знала це, коли до нас журналісти приїхали, десь мене в передачі показали, що я в Дебальцево. Я мамі говорю, що я на полігоні, що ми так поїхали. Мама з сусідами сварилася, то неправда, він на полігоні. Бо там сусіди прийшли, кажуть, включай телевізор, там твого сина показали. Вона каже, так, яка війна, він на цей... На полігоні. Так було, це. Ну, а як ти в Харків їздив. Ага. Приїхав з ротації, і через буквально пару днів... Ну, це якраз в Дебальцево. В Дебальцево почалося оце уточнювати, та все, оце мою ротацію, ми якраз вийшли, це буквально от за тиждень то все уточнювати, то все, наші поміняли нас, наші хлопці, ну і там вже почалося уточнення, і от наш командир батальйону, і от тоді був начальник управління ще тоді міліції Загарія був, то вони прийняли рішення, типу, їхати до наших, там, знавати, що за ситуація, як виводити, то тоді... Та, о, якраз от ті події, я якраз тоді з ними їздив. То я Наталці казав, що я в Харків їду. Ну, як так, як завжди. І потім Наталка вже про ті всі події знав. І потім Наталці подруги казали, що типу, бо Наталка їм сказала, що десь поїхав разом з Загарією в Харків. А ті говорять, а Загарія в Дебальцево підірвався, там всі загинули. Та повідомили, та. Та ми самі були впевнені, що він загинув. Я працювала, ну, ще в одному залі, і я така, не можна матюкатися. Ти тільки, ти попробуй, я тебе звідти знайду і вб'ю. Ну, я знала, що він живий, я така, я тебе вб'ю, як ти вийдеш на зв'язок. Ну, в мене такі були аж, я пам'ятаю, приїхав. Ні, він два дні якось не було взагалі зв'язку, все. Дзвонив його брат, що такий от кіпіш набіг. Я спокійно кажу, він приїде, я його приб'ю, я знаю, що він приїде. Ну, в мене навіть не було ніколи ніяких думок, що там щось могло статися. Тому що дуже часто знайомі, там колеги, що ти бачила, там загинуло стільки людей. Така, нічого не знаю, ніхто в мене не загинув. Ну, тоді телевізор я взагалі не дивилася. Ніякі новини про це все я не дивилася, щоб могти заснути. Ну, такого навіть не було. І потім він передзвонив і каже, ти як? Та у Харкові все добре в нас. Ні, ну та я вже тобі тоді сказав, бо тут вже по новинах всіх ж передавали, що... Ні, ти не розказав мені. Ти подзвонив, в мене все добре. Каже, де ти є? Та я в Харкові. Я кажу, я дивлюсь ICTV. Я вам питаю.
Ну, я тобі скажу, ну як може бути спорт поза політикою, якщо ти береш участь в змаганні, звучить гімн твоєї країни, підносить твій прапор. Це вже є політика. Ти представляєш свою державу в будь-якому випадку. Тому говорити, що спорт поза політикою, то аж ніяк не є. Він не був, ніколи не був цей поза політикою і до 14-го року. Ну і тим більше зараз, 14-й рік, коли ми ведемо війну, він тим більше є зараз повністю в політиці. Займатися спортом і воювати треба бути перше і фізично, і психологічно сильним. Напевно, це саме головне. Це, напевно, це є спільне і там. Тому що без сильної психіки, без сильної фізпідготовки ти не будеш ні хорошим спортсменом, ні хорошим воїном. Тому що, скажімо так, і спортсменів багато, воїнів багато, але хороших, дійсно таких, хороших спортсменів і хороших воїнів насправді не так вже й багато є. От в цьому, напевно, якесь є схожість між війною і спортом.